Пункт пропуску Дяківці розташований у Чернівецькому районі на кордоні з Румунією. Нині він готовий приблизно на 70%. Тут збудували адмінбудівлю, павільйони паспортного та митного контролю, навіси, а також провели каналізаційні та водопровідні мережі. Пункт пропуску мали облаштувати за проєктом транскордонного співробітництва Україна-Румунія-Молдова. Гроші у 2015 році виділив Євросоюз, а тендери на укладання робіт укладала Державна фіскальна служба України. За словами екс-голови облдержадміністрації Олександра Фощука, роботи на КПП «Дяківці» та «Красноїльськ» мали вартувати понад 3 мільйони євро. 60% цієї суми Державна фіскальна служба отримала. Про це Фощук сказав в етері телеканалу ТВА у 2018 році. 60% цих коштів по умовах надійшло. Про те, що 35 тих відсотків для того, щоб вони були надійшли, то треба було відчитатися за цих 60. У 2016 році роботи на пункті пропуску припинили. Будівництво КПП затягнулося через неналежне виконання головним підрядником тендерних угод. Цю причину назвало Міністерство фінансів у відповіді на депутатський запит. Нині, щоб завершити пункт пропуску, потрібно змонтувати ваговий комплекс, облаштувати електропостачання, систему відеоконтролю, освітлення та зробити благоустрій території, повідомили у відповіді на запит Суспільного у Буковинській митниці. Державним бюджетом державній митній службі були виділені на 2021 рік, якщо я не помиляюся, у розмірі 1 200 000 000 або більше гривень. Також цьогоріч відремонтують майже 5 кілометрів дороги, яка веде до контрольно-пропускного пункту. Її вартість – майже 2 мільйони євро, які нададуть в межах грантового проєкту з Румунією. Протяжність ділянки дороги, яка планується в цьому році відремонтуватись капітальним ремонтом, майже 5 кілометрів. Була проведена тендерна процедура, визначений переможець торгів. В п'ятницю у нас очікується укладання договору. У відповіді на запит Суспільного у Буковинській митниці повідомили, що цьогоріч на КПП «Дяківці» планували виділити 50 мільйонів гривень. За словами голови адміністрації Сергія Осадчука, гроші Державна митна служба вже отримала. Ірина Капуш, Дар'я Неметян-Золбін, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.